Мої вітання на телеканалі Вінниччина. Інформаційний випуск новини сьогодні, 13 грудня. Ми говоримо про таке. 2017 року зростуть видатки міського бюджету. Вінницький хоспіс. Якісна медична допомога на всіх стадіях хвороби. Аеропорт Вінниця готують до реконструкції. В наступному році зростуть видатки міського бюджету. Проєкт головного кошторису Вінниці представили на засіданні виконавчого комітету. Це вже третій бюджет, сформований з огляду на процес децентралізації влади в Україні. Завдяки додатковим видаткам у 2017 році має зрости фінансування дошкільних навчальних закладів. Відкриють додаткові класи в школах, закуплять обладнання в заклади медичні. У планах також будівництво та реконструкція і інших об'єктів. Під Новий рік Вінниця традиційно формує кошторис міста. Управлінці на засіданні виконкому відзвітували про досягнення року, що минає, та озвучили плани на майбутнє. Бюджет міста в наступному році збільшиться в порівнянні з минулим. Надходження до казни здебільшого забезпечуватимуть податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, акцизний та єдиний податки. Міський бюджет за доходами сформовано в обсязі 3 мільярди 803 мільйони гривень. І зростанням на 31% до показників 2016 року. Видатки бюджету пропонується затвердити в сумі 3 мільярди 794 мільйони гривень із зростанням до поточного року на 32%. Структура видатків загального фонду то майже 83%, або 2 мільярди 442 мільйони направляється на фінансування трьох основних галузей: освіти, охорони здоров'я та соціальний захист. Оскільки держава не відшкодовує перевізникам проїзд пільгових категорій, міська рада в наступному році виділить на це понад 50 мільйонів гривень. Частково фінансує транспортну компанію в частині перевезення пільгових категорій громадян, і в тому числі пенсіонерів. І це 50% від загальної потреби. По фактичній кількості перевезених пільговиків. Вінниця двічі була визнана лідером серед обласних центрів України по якості життя, наданні послуг та взаємодії з владою. Тож управлінці не припинятимуть роботу, аби цей статус підтверджувати і надалі. У 2017 році одним із пріоритетів є розбудова об'єктів соціального призначення. Місто підтримуватиме проекти громадських ініціатив та працюватиме над розширенням надання громадянам якісних послуг. Наступному році планується спрямувати з міського бюджету 6 мільйонів гривень на реалізацію бюджету громадських ініціатив, відкрити центр підтримки інституцій громадського суспільства на вулиці Пушкіна, розробити спектр послуг, що надається, і розширити, що надається в мережі Прозоро Офіс, а саме оформлення та видача паспорта громадянина України у формі ID-картки і видача закордонних паспортів. Подальше впровадження автоматизованих систем управління, підключення комунальних підприємств та закладів до інформаційної мережі міської ради. Остаточний бюджет міста на 2017 рік мають затвердити депутати на сесії міської ради. Олександра Попович, Юрій Якубенчук, новини, телеканал Вінниччина. У Вінниці більше 500 членів громадських формувань. Ці структури є добровільними, і багато хто із них допомагає правоохоронцям в охороні громадського порядку. Досить часто вони виходять на патрулювання разом із поліцією. До одного із нічних чергувань долучилися журналісти. Як це було, далі у нашому сюжеті. На сьогодні у Вінниці 7 громадських формувань, а це більше 500 членів. Це добровольці, які охороняють публічний порядок. Вони можуть чергувати на стаціонарних постах, таких як залізничний вокзал чи блокпости довкола міста, або ж виїздити на спільні чергування із поліцією. Залучаємо для перевірки осіб, які перебувають у нас на обліку. Є певна категорія осіб, які ми здійснюємо за адміністративний нагляд. Наприклад, осіб, які перебувають в комунальній виконавчій інспекції, а також під час перевірок розважальних закладів, тих самих ігрових автоматів, вони також приймають активну участь про недопущення правопорушень.
Сьогодні під час чергування в патрульних завдання перевірити дотримання закону про захист дитинства. А саме, згідно нього, діти до 16 років не можуть перебувати в громадських закладах без нагляду батьків. За це адміністрація закладу сплатить штраф до 1000 гривень, а батьки – від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів. Це може бути і під час навчального процесу, тобто в даному випадку ми більше притягуємо батьків до відповідальності, тому що діти не ходять на заняття, прогулюють уроки, а знаходяться в комп'ютерних клубах. В вечірній час також є випадки, окрім комп'ютерних клубах, що вони можуть ночами там знаходитися, також і в розважальних закладах. Як правило, це більш дискотеки, бари, боулінги і тому подібне. Практично в перший заклад, в який зайшли патрульні, а це комп'ютерний клуб, виявили порушників. Юнак запевняв, що йому 18, і тут він із старшим братом. Однак, як з'ясувалось вже в відділку, хлопець неповнолітній. Виявили одну особу, яка на вигляд виглядає, який не має повноліття, тобто не має 18 років, оскільки на даний час на місці не можна встановити її особу, чи підтвердити, чи спростувати той факт. Нам зараз стаю даним хлопцем, ми проїдемо в райвідділ для встановлення його особи. Перевіримо, встановимо, а там далі будемо вже вирішувати, дивитися. Світлана Пашенько, Юрій Кубинчук, новини, телеканал Вінниччина. У Вінниці зіштовхнулися відразу 4 автомобілі. 12 грудня біля книжки на перехресті вулиць Хмельницьке шосе та Блока. Як розповіли у відділі комунікації поліції Вінницької області, вінничанка, яка керувала Ford Mondeo, не дотрималася дистанції та врізалася в Opel Movano, який в свою чергу з інерцією вдарив Ford Transit, а той зіштовхнувся із Volkswagen Transporter. В результаті зіткнення постраждала одна пасажирка. Вона отримала пошкодження шиї, але після огляду лікарями від госпіталізації відмовилась. Паліативна та хоспісна допомога – поняття нові навіть для медичної спільноти, адже лише 5 років тому в нашому законодавстві з'явився такий термін як хоспіс. У 2014 році Всесвітня організація охорони здоров'я визначила, що паліативна допомога – це підхід, що дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їхніх сімей на останніх стадіях захворювань шляхом полегшення страждань та догляду, а також надання психосоціальної та духовної підтримки. З 1 січня 2016 року у Вінниці на базі міської клінічної лікарні номер 3 розпочало роботу паліативне відділення «Хоспіс», яке займається підтримкою якості життя пацієнтів та їхніх сімей, які зіткнулися з проблемами смертельного захворювання. Для створення цього відділення з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. На ці кошти зробили ремонт та забезпечили відділення усім необхідним медичним обладнанням. У нас важкі хворі, майже всі хворі лежачі. У нас є спеціальні противопролежневі матраси, як профілактика пролежнів. Наше відділення розраховано на 30 койко-ліжок. Є апарати кисневі для кисню, подачі кисню. За 11 місяців роботи у відділенні хоспіс пройшли лікування майже 300 хворих вінничан, серед яких пацієнти з онко, хірургічним порушенням мозкового кровообігу та ішемічною хворобою серця. Загалом пацієнти задоволені медичним персоналом та якістю лікування. Тамара Олексіївна, наприклад, у відділенні вже 5 місяців. Де я не лежала в кардіології, в госпіталі, скільки так не було, як тут. Чистота, красота. Три рази в день позики миють, витирають цю пиль. Питання то є, чотири рази в день. Тільки нажала кнопку, зразу прибігає. Це нема що робити. Гарне обслуговування, гарно відносяться. Відділення хоспіс обслуговує мешканців міста Вінниця і є єдиним у Вінницькій області. Окрім цілодобового кваліфікованого медичного догляду, пацієнти можуть відвідати капличку, яка розташована при відділенні. На останніх хвилинах, останніх днях свого життя люди також потребують і релігійної допомоги. Це відділення з самого початку розраховане на обслуговування саме жителів міста Вінниці. І направляються із первинного, вторинного та третинного рівня на дані пацієнти, яких підтверджено статус паліативності по направленнях лікаря та по домовленості з адміністрацією лікарні,
і направляються на лікування в наше відділення. Усі палати оснащені системою відеоспостереження. Кожна камера направлена на ліжко пацієнта. Усі зображення виводяться на центральний пост, де на великому екрані зібрано картинку з усіх палат. Також в пацієнтів є можливість користуватися стаціонарним телефоном та інтернетом. В кожній палаті встановлено систему виклику медичного персоналу. Є кнопочки, коли хворому щось потрібно, він нажимає, і в нас автоматично вибивається палата. І дзвонить. Ми зразу підходимо, запитуємо, що потрібно. В цивілізованих країнах стан паліативної допомоги є своєрідним обличчям влади, яка має дбати про якість життя людини до останньої хвилини. Жителі міста вже мають таку медичну послугу. А от де отримуватимуть таку допомогу жителі області, постає питання. Адже такого закладу чи відділення, на жаль, поки що немає ні для дітей, ні для дорослих. Софія Бедерева, Юрій Якубенчук. Новини, телеканал Вінниччина. Аеропорт Вінниця готують до реконструкції. Замовлять проект, на який передбачили майже 3 мільйона гривень. 12 грудня департамент капітального будівництва Вінницької міської ради оголосив тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Оголошення розміщено на сайті закупівель «Прозоро». Основні архітектурно-планувальні вимоги: посилення існуючих армобетонних покриттів, розширення існуючих аеродромних покриттів, будівництво очисних споруд зливової каналізації з урахуванням перспективного розвитку аеродрому та забезпечення літовища світлосигнальним обладнанням та засобами для посадки. А чого очікувати від погоди 14 грудня, докладніше у прогнозі. У середу синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Денна температура триматиметься у межах позначок мінус 4, мінус 2. Вночі знизиться до 5-7 градусів нижче нуля. Ви можете переглянути інформаційні випуски новин ТРК Вінниччина на нашому каналі YouTube, а також на сторінках соціальних мереж. А це всі новини на сьогодні. Побачимось завтра рівно о 19:45 на телеканалі Вінниччина.